11 квітня, 10:15. Коротко доповідаємо про стан справ в місті. За вихідні нічого критичного у нас не виникло. Вчора було дуже багато дзвінків з приводу взривів снарядів, зариви, всього іншого. Але в суботу ми повідомляли про те, що будуть відбуватися взриви снарядів працівниками ДСНС. Тому все нормально, все по плану, нічого страшного не відбулося. Об'єкти критичної інфраструктури в нас працюють без змін. Хотів би звернутися до смілян і до тимчасово переміщених осіб. Перш за все до смілян, хто має можливість все ж таки розмістити тимчасово переміщених осіб, будь ласка, надайте свої координати, тому що дуже багато у нас людей приїздить зараз і з різних міст України, і з різних селищ України, східної та з південної частини нашої країни. Тому, будь ласка, хто має можливість, надайте свої контакти, координати, тому що людей дуже багато звертається. До тимчасово переміщених осіб, будь ласка, звертайтесь в управління соціального захисту. Звичайно, сьогодні у нас і на минулому тижні великий наплив людей. Ми прийняли вже більше 3000 заяв. Тому створюються черги по об'єктивним причинам. Багато людей скаржиться про те, що є черги, але ж зрозумійте, що ви не одні. Черги ми не спеціально створюємо, є процедура реєстрації, тому приносимо вибачення, можливо, за те, що ви стоїте в чергах, але це об'єктивні причини, на які ми, на жаль, повпливати не можемо. Чим більше людей, тим більше, звичайно, будуть черги. З приводу зовнішнього освітлення, у нас в п'ятницю дійсно виникла невеличка аварія з зовнішнім освітленням. В суботу ми відпрацювали. Сьогодні ще по вулиці Незалежності, в зв'язку з тим, що великий вітер був, було коротке замикання зовнішнього освітлення. Сьогодні бригада виїхала, відремонтує все. Якщо будуть якісь у вас не працювати зовнішнє освітлення, будь ласка, звертайтесь до диспетчера виконавчого комітету або до управління житлово-комунального господарства. Оперативно будемо виїжджати і виправляти зовнішнє освітлення. Але хотів би зазначити, що у нас комендантська година діє без змін з 21:30 до 6 години ранку. Тому зовнішнє освітлення на центральних вулицях міста, воно буде не цілодобово, а в темну пору буде світити з 19:30 до 6 години ранку, а по периферійним вулицям у нас буде зовнішнє освітлення з 19:30 до 22:30, тому що, оскільки комендантська година, немає сенсу використовувати ресурс для зовнішнього освітлення. Поліція з службою ВСП працює щоденно, щогодинно і цілодобово по правопорядку підтриманню, тому якщо будуть виникати якісь питання мародерства або якогось зловживання, будь ласка, 102, хлопці оперативно виїжджають, вони переведені в цілодобове чергування, декілька екіпажів по місту працюють. Я дякую всім, дякую смілянам за те, що ви з добрим серцем, з доброю душою долучаєтесь до гуманітарної допомоги, долучаєтесь до розселення тимчасово переміщених осіб. Дякую Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!